Міноборони Росії вперше визнало присутність українських військових на околицях Суджі. Про те, що операція триває уже четвертий день, Москва запевняла, наче зупинила просування наших військових, утім нині заявила про бої на західній околиці Суджі на Курщині. У власному регіоні Росія могла зазнати найбільших разових втрат з початку повномасштабного вторгнення. Йдеться про атаку на колону російських військових на Курщині. За повідомленнями росіянина, який зняв нічні кадри колони, що палала, затримала ФСБ. Який вигляд нині має місце бою та які наслідки може мати ця атака, з'ясовувала кореспондентка ТСН Катерина Федорченко. Назад повертаюся, вже вогню немає, вже тільки димить. Ці кадри знято біля селища Октябрського на Курщині. Вночі тут була масштабна пожежа. Після влучання по російській колонії зайнялися вантажівки і здетонували боєприпаси, які там перевозили. На ранкових кадрах видно майже півтора десятка знищених транспортних засобів і тіла російських солдатів. Кожна така вантажівка могла перевозити до 35 вояків. Тож експерти підраховують, під час нічного бою країна-агресорка могла втратити до 500 солдатів. Що робить атаку на Курщині однією з найбільших російських разових втрат з початку повномасштабного вторгнення. Ситуацію на Курщині Москва тим часом класифікує як стихійне лихо. Російське МНС запроваджує в області режим надзвичайної ситуації федерального значення. Місцева влада продовжує провалювати евакуацію. Тим часом Служба безпеки України проводить ще одну унікальну операцію в історії воєн. Успішно збиває FPV-дроном ворожий вертоліт. Це вже другий гелікоптер, який збили подібним методом. Офіційно Київ події на Курщині не коментує. У Європі проблем в українських діях не бачать, а от у Пентагоні наголосили, не бояться ескалації з боку Росії у зв'язку з подіями у Курській області. Заступниця речника американського Міноборони наголошує, просування ЗСУ у регіоні відповідає політиці США. Ми з самого початку підтримували Україну в її прагненні захистити себе від нападів, які відбуваються через кордон і від перехресних обстрілів. Таким чином вони вживають заходів для захисту від атак, які надходять з регіону, що відповідає політиці США, де вони можуть використовувати нашу зброю, наші системи, наші можливості. Тим часом видання Washington Post повідомляє, що на тлі подій на Курщині Київ просить Вашингтон дозволити бити ракетами атакам з російської території. Цілями мали б стати аеродроми, які Росія використовує у відповідь на курську операцію. Це дозволило б українським силам утримувати частину території на Курщині протягом певного часу і дало б важелі впливу, необхідні для переговорів з Москвою. Чи задовольнить прохання Вашингтон, поки невідомо. Лише напередодні у Пентагоні нагадали, вони далекобійні удари по території країни-агресорки не підтримують. Катерина Федорченко, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини». Понад 100 бойових зіткнень, спроби прорватися та атака із повітря. Окупанти не полишають наміру прорвати українську оборону. Вони активно використовують літаки та гвинтокрили. Лише за останню добу 70 разів атакували за допомогою авіації. Покровський напрямок залишається найнебезпечнішим на фронті, кажуть у Генштабі. Там вдалося відбити майже три десятки атак. На Куп'янському наші бійці витримали штурми біля Синьківки, Петропавлівки та Глушківки. На Краматорській ділянці фронту ворога 10 разів зупиняли в районах Часового Яру та Калинівки. Загарбники намагалися прорватися неподалік Залізного, що біля Турецька. Наші війська натомість завдають ударів по ворожих позиціях. Минулої доби вразили 3 станції РЕБ, знищили 4 артсистеми, 2 пункти управління та 3 пости спостереження. А на тимчасово окупованій території Запорізької області бійцям вдалося накрити артилерією ворожий полігон. Росіяни скупчили там велику частину техніки та людей. Нині українські бійці поточнюють, яких саме втрат зазнали окупанти. Росіяни вдень атакували Харків. Керована авіабомба влучила у київському районі міста, пошкоджено будівлю місцевого вишу. За попередню інформацію, одна людина дістала поранення. Загиблий і двоє поранених на Херсонщині. Росіяни поцілили в житловий будинок у Зеленівці. На подвір'ї власної оселі поранено 77-річну жінку. З дрона ворог обстріляв Дніпровський район Херсона. 29-річна жінка зазнала вибухової травми. У Береславі від вибухівки, яку окупанти скинули з безпілотника, загинув 53-річний чоловік. На житловий квартал Селидового, це Донеччина, росіяни скинули півтонну фугасну авіабомбу. Загинули двоє чоловіків і ще 11 людей ушпиталені. Серед них 4-річна дитина.
Пошкоджені 20 багатоповерхівок, 6 адмінбудівель та 3 підприємства. Один поранений у Нью-Йорку. У селі Зоря від ворожої керованої авіабомби руйнувань зазнали 7 багатоповерхівок та котельня. Двоє загиблих та 6 поранених на Сумщині. Загарбники атакують прикордоння, зруйнували 3 школи, пошкодили близько 2 десятків будинків, пошту, сільгосппідприємство та автівки. Понад 1000 дітей евакуювали за 3 дні із небезпечних районів Донеччини. Деякі сім'ї виїжджають самі, іншим допомагають спеціальні робочі групи. Відтак, уже в безпеці діти із понад 750 сімей, кажуть у поліції. Щодня працюють 20 груп, в які входять поліцейські, парамедики, рятувальники, представники військової адміністрації. Евакуюють дітей з їхніми рідними виключно у броньованому транспорті, а ще в бронежилетах та шоломах. Бо громади росіяни постійно атакують дронами. Поліцейські закликають родини не нехтувати безпекою своєї малечі. У планах вивезти ще понад 3700 дітей. Це вчора вивезли людей. Сьогодні вже їхнього будинку немає. Догорає. Сумщину ворог засипає керованими авіабомбами. Інтенсивність обстрілів зросла у кілька разів. Росіяни демонстративно цілять у цивільні об'єкти, зокрема по школах. Серед жертв є діти. Посилення повітряних атак напряму пов'язують із активністю бойових дій на Суджанському напрямку. Жителів 23 прикордонних населених пунктів Сумщини терміново евакуюють. Кореспондент СН Ігор Бондаренко детальніше із місця подій. На стіні одного з класів Стецьківської школи ледь тримається стенд із правилами безпечного освітнього простору. Проте простір навколо виглядає геть по-іншому. Із вибитими вікнами та дверима, підлогою засипаною склом та посіченими стінами і стелею. Ось взрив. Відбувся де, бачите? Да. І якраз прилетіла в кабінет. Директорка зруйнованої школи із власного кабінету показує вирви на ганку навчального закладу. Зранку сюди прилетіла російська керована авіабомба. Знесла дах, фасад та весь новенький ремонт. Заклад функціонував і розвивався, і нам залишилось фактично доремонтувати одну підлогу. Ну, тепер ми будемо починати все спочатку. Крім школи, вибуховою хвилею зачепило ще 18 приватних будинків. Обійшлося без постраждалих. А у селі Могриці окупанти кабами підступно вдарили вдень і знову по школі. Два брати, які були на подвір'ї, загинули. Меншому було лише 6 років. Ми ж всі бачимо, що у нас почались певні якісь події на цьому напрямку. Тому, звичайно, що ворог відповідає. На жаль, дуже багато це у нас саме таких випадків, що стосується цивільного населення. І цивільне населення, як завжди, страждає. З півсотні кабів щодня прикордонні Сумщини перетворюються в зону активних бойових дій. Зазвичай регіон був транзитним шляхом для російських ракет та шахедів. Нині все частіше – мішенню для обстрілів. Це звичайні наслідки від вибуху незвичайного російського снаряду. Віднедавно Сумщину сусіди-терористи закидують гібридом авіабомби та ракети. Модернізований КАБ має кілька переваг. Серед них дальність польоту до 100 кілометрів. У це село, розташоване за 15 кілометрів від російського кордону, каби прилетіли опівдні. В цей час Віктор на кухні консервував помідори. Слышимо хлопок. Чую хлопок. Секунд через 5 вибух. Все посипалося, пилюка. Вискакую на вулицю, будинку немає, це мого брата дім. Авіабомба здетонувала у повітрі над будинком. Все подвір'я рознесло вщент, уламками зачепило сусіда. Постраждала цивільний чоловік, приблизно 55 років, поранення в ногу і в поперек. Зараз знаходиться в лікарні, стан його стабільний. Друга авіабомба поцілила посеред вулиці і не розірвалася. Місцеві називають це дивом. Наші військові натякають на криворукість російських виробників. Із вирви рештки 250-кілограмового кабу витягали трактором. Вже до вечора зруйновані дахи понівечених будинків накривають плівкою та дерев'яними плитами. Тут ніхто не збирається опускати руки, незважаючи на нові щоденні обстріли. Із Сумщини Ігор Бондаренко, Олександр Шиян, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.